Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітальне слово, воно не лише означає, що ми привітно один до одного ставимось. Це правда, і це здорово, і так має бути. Ну ще, де крім церкви, люди можуть привітно по-справжньому один до одного ставитись, правда? От я таке просте сказав, ви вже всі мені посміхаєтесь. Мені приємно, я вам подякував, вам приємно. Але це далеко не все. Привітання означає дати людині щось на життя, від корення віта. Ми рідко про це думаємо, але дати людині, сказати людині щось на життя, на сьогодні, завтра і кожен наступний день. Я подумав так, я навряд чи скажу краще за апостола Павла, і тому один короткий текст просто із послання до Римлян 12 розділу хочу для вас, тепер, коли ми згадуємо зійшестя Святого Духа на церкву, нагадати. 12:11. В ревності не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть. Дуже просто, послідовно, гарно, але ви скажете, ну, це ж якийсь оксюморон. Як можна у ревності лінуватись? Та ми у ревності, та ми, ого-го, тут сусіди жалітися можуть, як у нас ревність. Хіба ні? Це лише один з елементів, де якраз нам треба не лінуватись. Наша ревність, брати і сестри, кожного з нас, вона не має обмежуватись тільки молитовним будинком і церковним двором. Правда? Хористи, не тільки тут на сцені, в ліфті, в транспорті і всюди, де ви можете для Господа співати, співайте. Всюди, де ми можемо посміхнутися людям просто заради Господа. Вони кажуть, а чого ти такий веселий? А чому ти завжди посміхаєшся? А чому ти завжди якусь мажорну мелодію там собі мугикаєш? І в нас завжди нагода людям нашу ревність засвідчити. Хіба ні? Так. І тоді ми розуміємо, виявляється, у ревності віруючі люди можуть лінуватись. Хай Бог береже нас, хай ніколи не буде. Хай лише це звучить для нас як застереження і не більше. Бо далі він продовжує духом палайте. Я звернув увагу, вчора всі християни, які мають аккаунт у Фейсбук, палали духом там просто, ви знаєте, неймовірно. Всі мали картинку з вогнем над апостолами і тексти з Дії, другий розділ, і все. Сьогодні я шукав одного товариша, знов котики, і що там ще буває. От все палання в один день поміщається. Я нікого не засуджую, просто от спостереження моє. Просто спостереження. Але хай наш дух і сьогодні ще, і завтра, і третього дня, він палає для Господа. Щоб ми ніколи не сказали, як ті двоє, що були по дорозі до Ємусу. Хіба серце наше не палало? А ми не зрозуміли. Ми не дотямили. Як же ж так трапило? І це не для того, щоб ми могли радісно чи з гордістю сказати, ми п'ятидесятники, дух наш палає. Ні-ні, Павло веде нас далі, Господу служіть. Не палайте заради диму, не палайте заради того, щоб люди бачили тут якийсь вогонь. Служіть Господеві, ось що треба. Брати і сестри, градус звертання до братів, які сьогодні будуть рукопокладені, він підвищується. Але служить Господеві стосується і не тільки них. Стосується мене, кожного із нас в цьому залі. І всіх, хто бачить нас в трансляції. Служіть Господеві. І не тільки, коли ти тут, в молитовному будинку, і багато людей, треба служити. Треба співати, голосно молитися, гарну поезію розказати. Ще, а це маленький відсоток. Зібрання закінчилось, ходімо до служіння. Щоб нікого не дискримінувати, що хтось має вітальне слово, хтось не має, поверніться до того, хто поруч з вами, і скажіть йому, служіть Господеві. Хай Бог благословить вас.